Доброго дня! Якщо ви дивитеся це відео, то, можливо, ви вже на межі конфлікту в IT-сфері або є учасником такого спору. За роки юридичного консалтингу для цієї сфери ми бачили вже багато. Від спорів з розробниками за неконкуренцію до конфліктів за домени та стартапи. У нас є експертиза і в специфіці IT-бізнесу, і в вирішенні спорів в цілому. Це дає можливість дійсно глибоко вивчити проблему, обрати для неї правильну стратегію та втілити її в найкращих інтересах нашого клієнта. Тому звертайтесь!